Учасниками обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» стали більше 200 дітей віком від 13 до 16 років. Протягом 5 днів вони змагалися у військово-спортивних, туристсько-краєзнавчих і культурно-просвітницьких заходах. Серед них стройова підготовка, стрільба з пневматичної гвинтівки, подолання смуги перешкод і тактична гра на місцевості з елементами топографії та орієнтування. А от цьогорічними нововведеннями стали перетягування линви канату і впровадження козацького самоврядування. Нам самому було дуже цікаво спостерігати, як в перший день це була доросла таборова старшина, а з другого дня діти самі обрали собі атамана, обрали різні посади в цій таборовій старшині, писаря. І потім ці діти ходили за дорослими, шукали дорослого писаря, щоб він навчив меншого, як йому правильно ці накази робити, кого там призначати, як має відбуватися. І на далі третій, четвертий день ми вже мали спокій, ми дивилися, тільки спостерігали, як діти самі самоорганізувалися. Третій рік поспіль для юних джур влаштували нічний квест територією Державного історико-культурного заповідника «Самчики». Організатори розповіли, діти з захопленням виконували пошукові завдання на подвір'ї архітектурної пам'ятки. На кожному етапі змагань були свої переможці, тож яка з команд виграє, було не передбачити. В одних видах були одні лідери, в інших – інші. Були команди, які дуже добре підготовлені, і вони взяли по декілька кубків, по декілька призових місць. Найкращими в цьому році за нашим таким підсумковим рейтинговим протоколом виявилась команда з міста Кам'янця-Подільського, Рій Подільські Джури. На другому місці це Рій Шахівські Сердюки з міста Старокостянтинова. І третє, вперше в призери вирвалися, це Ярмолинецький район, Рій Сокіл. Переможці представлять Хмельниччину вже у фіналі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Він запланований на серпень. Ярослава Антошевська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.